В ефірі «Івнінг News». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Однієї підозри виявилося замало. У Києві затримали підприємця, який намагався підкупити слідчого за закриття кримінального провадження. Підозру отримав 41-річний уродженець Київщини. Його компанія облаштовувала бомбосховища в державному освітньому закладі. Проте підприємця впіймали на неякісному виконанні будівельних робіт. Щоб уникнути відповідальності, він намагався домовитися зі слідчим за 5 тисяч доларів. Тепер, окрім розкрадання бюджетних коштів, недобросовісному бізнесмену доведеться відповідати ще й за спробу підкупу. А у Тударницькому районі столиці готуватися до складної зими майже закінчили. Зокрема, всі наявні укриття вже перевірили, а нові й далі організовують. До того ж, у районі вдалося збільшити кількість так званих пунктів незламності. Ось що про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. Повністю оснащені пункти незламності. Зараз збільшена їх кількість двічі в порівнянні з минулим роком. Вони також укомплектовані всім необхідним відповідно до нормативів. До цього процесу були залучені як і бюджетні кошти, так і приватний сектор, і підтримка міжнародна. Я раніше розповідав про німців, які забезпечили укомплектування майже на 10 мільйонів гривень Дарницького району і щодо пунктів незламності, і щодо укриттів. Тому готуємося. Про 100% не скажу, але 99,9% готовності є. Пам'ятник Щорсу на бульварі Тараса Шевченка готуються демонтувати. Але є варіанти. У Київраді вирішують, як саме прибрати червоногвардійця із середмістя української столиці. Радник міського голови Дмитро Білоцерковець каже, це буде непросто, адже важить він чимало. Не виключають навіть, що вершника знімуть з коня. І тварину на постаменті залишать, бо вона під декомунізацію не підпадає. А от під землею від забороненої символіки позбутися не так просто. На станції метро «Вокзальна» замаскували декоративні рельєфи із зображенням більшовицьких вождів та комуністичної символіки. Їх закрили дерев'яними щитами. Водночас адміністрація підземки направила звернення до влади, щоб отримати дозвіл зовсім зняти радянську пропаганду. Зазначу, станція «Вокзальна» є об'єктом культурної спадщини, тож її оберігає держава. Перейменування ж станції Дружби народів та площі Льва Толстого на завершальному етапі. І щоб вони остаточно стали Звіринецькою та площею українських героїв, відповідно, потрібні нові таблички. За 8 комплектів показчиків із полірованими алюмінієвими літерами, як свідчить система держзакупівель «Прозоро», київський метрополітен готовий викласти майже 930 тисяч гривень. Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована. Велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. 1 січня 2024 року перед українськими аграріями постане новий виклик. Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі 100 до 10 тисяч гектарів. Ось як ініціативу пояснив голова фермерського господарства з міста Лиман Андрій Перебийніс, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News. Сьогодні не на часі зовсім вести мову про продаж землі. Я вам скажу, що буде, якщо почнуть продавати їх олігархам або почнуть продавати іноземним компаніям, то нашу землю просто скуплять, а ми будемо тут батраками. Це в найкращому випадку батраками. А в найкращому просто ми уїдемо, тому що нам не буде тут що робити в цій країні, розумієте?
QR-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона набрала понад 15 тисяч підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Він твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують ЗСУ, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. Про посилення ролі Олімпійського комітету України, проблеми жіночого спорту та відновлення спортивної інфраструктури після війни говорили професіонали зі світу спорту на черговій зустрічі «Спорт Бізнес Клаб». На ній побували і наші кореспонденти. Розвиток спорту під час війни – головна тема усіх подібних зустрічей. А проблеми, очевидно, легше вирішувати спільно. Тому раз на місяць представники різних видів спорту та організацій діляться власним досвідом, проєктами та ідеями, як не просто вижити у складний час, а й бути корисним суспільству і успішно боротися за медалі на міжнародних майданчиках. І для цього одним із інструментів є посилення ролі Олімпійського комітету через зміни системи фінансування підготовки українських спортсменів до Олімпіади. Принаймні, так вважає президент НОК Вадим Гуцайт. Адже, за його словами, саме Олімпійський комітет представляє Україну за кордоном, де національні олімпійські комітети мають значні можливості. Це було в моїй програмі, коли я видвинув свою кандидатуру на президента Національного олімпійського комітету. Це було в моїй програмі, щоб кошти від держави йшли на Національний олімпійський комітет. І Національний олімпійський комітет вже повністю вже і контролював, і відповідав за підготовку збірної команди до Олімпійських ігор. Коли в мене є повноваження, і ми відповідаємо за підготовку, контролюємо підготовку, звертаємось до федерацій, співпрацюємо з нашими спортсменами, з федераціями. Тому, звісно, ми відповідаємо за цю вже і виступи на Олімпійських іграх. Тому я би зробив би так, як є в деяких країнах. Водночас у пріоритетах міністерства має залишатись розвиток масового спорту, а також формування національної політики у цій галузі. Але в Україні важливо розвивати не лише масовий спорт, а, наприклад, жіночий. Переможниця клубного чемпіонату світу із пляжного футболу Анастасія Кліпаченко та гравчиня польської екстраліги з настільного тенісу Аліса Дуброва представили проєкт «Шлях чемпіонки», який має на меті популяризувати саме жінок у спорті, адже українські спортсменки відчувають певну нестачу суспільної уваги до себе. Немає таких матеріалів, в яких би висвічувалась успішна жінка, як вона стала професійною спортсменкою, як вона досягла свого успіху. І тобто такі речі мотивували молоде покоління займатися професійним спортом і рухатися в цьому напрямку. І також це би, якби була достатня медійність в жіночому спорті, це би привернуло більше уваги спонсорів, ті, хто би могли би підтримувати професійний спорт в Україні, для того, щоб ми, як жінки, могли розвиватися професійно і використовувати свій потенціал на 100%. Подібні зустрічі спортсменів рідко обходяться без розмов про розвиток спортивної інфраструктури та її відновлення після війни. Олімпійський чемпіон із спортивної акробатики Олександр Абраменко каже, що у його виді спорту війна завадила побудові чи не єдиної сучасної професійної бази у Миколаєві, адже рішення про це вже було ухвалене. Якщо ми будемо брати мій вид спорту, фристайл, то, чесно кажучи, у нас ще і до війни були дуже великі складнощі з інфраструктурою, її попросту не було. Тому я дуже сподіваюся, коли ми переможемо і будемо відбудовуватися, що і фристайл також отримає свою інфраструктуру, тому що фристайл не закінчується тільки на акробатиці, там ще 5 олімпійських видів спорту, і для олімпійського руху це, ну, такий вагомий внесок може бути, якщо їх розвивати. Більшість учасників «Спорт Бізнес Клаб» погоджуються, що сьогодні важливо обговорювати реалії, проблеми та потреби українського спорту. Адже хто, як не спортсмени, своїми перемогами можуть подарувати українцям позитивні емоції, яких ми так сьогодні потребуємо.
Замість російського поета – собака із Чернігова. На сайті Київської міської ради з'явилася петиція, що пропонує встановити пам'ятник псу-патрону на місці демонтованого Олександра Пушкіна. Автори назвали патрона живим символом відданості Україні та яскравим натхненником сучасної української культури. За їхніми словами, він створює позитивну атмосферу і дає надію людям у найскладніші воєнні роки. До того ж, таким чином пропонують визнати значний внесок службових тварин, які допомагають боронити Україну. Проте, навіть якщо в КМДА підтримують петицію, київський патрон не стане першим. Пам'ятник псу-саперу вже є у місті Дубно на Рівненщині. Ідея встановлення пам'ятників тваринам не нова. Наприклад, у Києві поблизу Золотих Воріт вже є пам'ятник коту Пантелеймону. В інших регіонах також намагаються увіковічнити домашніх улюбленців або свійських тварин. На Івано-Франківщині це коза Любка, а в Полтаві – золота свиня. До того ж, як ми вже казали, не виключено, що на столичному бульварі Шевченка вже найближчим часом стоятиме пам'ятник коню. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось!